Для мене, як для представниці Донецького національного університету імені Василя Стуса, що зараз знаходиться на Вінницькій території, питання цифровізації навчального процесу постало трохи раніше, ніж почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України, а саме в 2014 році. Коли був захоплений наш університет, захоплений російськими агресорами, і ми змушені були шукати прихистку на території України, але вже в її центральній або західній частині. Цей прихисток ми знайшли у місті Вінниця, але ми не могли почати тоді наш навчальний процес в офлайн форматі, як це відбувалося в інших університетах, і ми вже тоді змушені були шукати виходи, як то зробити і як цифровізувати наш навчальний процес. Звичайно, 2014-2015 рік для Донецького національного університету був роком певних викликів, які нам, дякувати Богові, вдалося подолати. Що стосується цифровізації навчального процесу, в 2014 році, я думаю, мало хто з нас чув про такі платформи цифрового навчання, якими ми користуємося зараз. Це платформи Zoom або Microsoft Teams, які в 2014 році були або лише на етапі тестування, або взагалі з'явилися вже у 2015 році. І відповідно, в 2014 році в нас не було іншого виходу, як використовувати для цифрового навчання з одного боку платформу Moodle нашого університету, яку ми створили ще на початку 10-х років 21-го століття. І нам вдалося розмістити там велику кількість матеріалів. І відповідно її ми використовували для асинхронного навчання, тому що наші студенти так само знаходилися в різних куточках України і не завжди мали доступ до навчального процесу в онлайн форматі. Що стосується онлайн формату, то тут ми використовували платформу, яку ми знали з приватного нашого життя. Це тоді був єдино можливий, мабуть, вихід. Це використання скайпу, який ми використовували для наших приватних дзвінків нашим родичам. Відповідно, попервах почали наше навчання цифрове в цифровому форматі саме за допомогою цієї платформи. Потім вже з'явилися Google Hangouts, які ми так само намагалися впровадити в навчальний процес. Потреби цифровізації суттєво не відрізнялися на початку війни від тих, які були попередньо під час корони. І потрібно сказати, що корона, попри всі її неприємні наслідки, вона нас підготувала до подальших випробовувань, зокрема і на початку війни. Тобто ми всі знали, як працювати онлайн, і ми після короткої перерви для студентів, щоб вони могли повернутися з особливо небезпечних місць до своїх університетів, знайти помешкання, ми перейшли до онлайн навчання. Але війна, звичайно, додала набагато більші проблеми. Я мовчу вже про моральні проблеми, але додалися чисто в плані цифровізації, що робити, коли немає взагалі світла, коли немає електрики. Що робити, коли навчання переривається через тривогу? Звичайно, що до таких речей підготуватися майже неможливо, але тим не менше всі якимось чином вирішували ці проблеми поступово. І в університеті, чи через закупівлю генераторів, кожен, звичайно, в своїй родині, в своїй сім'ї також потурбувався про те, щоб забезпечити себе зв'язком, телефонним зв'язком і, відповідно, відео. І так поступово, маленькими кроками, ми створили можливість для нормального навчання. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави 24 лютого 2022 року,
ми, можна сказати, були вже трошки підготовлені до того, щоб провадити наш навчальний процес в онлайн-форматі. Той досвід, який ми мали з 2014 року, коли ми екстрено змушені були евакуюватися і шукати екзиль, прихисток в іншому місці України, ми змогли використати і вже після повномасштабного вторгнення. Ми не зупиняли ні на жоден день нашого навчального процесу, як то було рекомендовано Міністерством освіти і науки України. Деякі університети призупинили навчальний процес на тиждень, на два тижні. Ми змогли забезпечити ефективне навчання навіть в перші дні повномасштабного вторгнення, завдяки тому нашому досвіду. Звичайно, попервах ми так само використовували платформу Skype, по-перше, тому що вона нам вже була знайома з 2014 року, ну, а по-друге, тому що інші платформи, звичайно, вимагають ліцензії, яка коштує певних грошей, і, відповідно, ми того на той момент не мали. Звичайно, протягом того другого семестру 2021-2022 навчального року ми отримали ліцензію на те, щоб провадити наш навчальний процес на платформі Microsoft Teams, на яку ми і перейшли повністю всім університетом. І додатково ми так само отримали можливість користуватися безкоштовно платформою Zoom, яку ми і зараз використовуємо в нашому університеті для того, щоб проводити якісь адміністративні наради або якісь міжнародні зустрічі в онлайн-форматі. Коли ми повернулися до навчання після вимушеної перерви перших два тижні повномасштабного вторгнення, варто сказати, що ми були готові до тих викликів, які ставило перед нами дистанційне навчання. Адже ще за часів пандемії коронавірусу в Львівському університеті було створено інфраструктурні можливості для проведення дистанційного навчання. Зокрема, було осучаснено систему електронного навчання Moodle, до неї було додано нові функції, так само змінився дизайн, він став більш сучасним. Крім того, було запроваджено систему електронного оцінювання успішності студентів, деканат. Зрештою, там також було додано функцію вибору навчальних дисциплін. Крім того, університет долучився до Outlook 365, завдяки чому усі викладачі і студенти отримали доступ до корпоративної пошти, що полегшило комунікацію. І крім того, так само доступ до застосунку Microsoft Teams, який дозволив проводити дистанційне навчання. Ну і так само перевагою було те, що компанія Zoom надала безлімітний доступ до своїх сервісів для тих, хто перебували в Україні. Якщо говорити про потреби, які ми отримали в час війни, то, напевно, варто сказати, що потреби часто зумовлені є певними проблемами, тому ми будемо говорити не лише про потреби, але й про проблеми. Найперше, в час війни важливим аспектом є захист персональних даних здобувачів освіти та науково-педагогічних працівників. Зокрема, в освітньому процесі ми вже досить давно використовуємо освітню платформу Moodle. Активно почали ми її використовувати в час пандемії та в час воєнного стану, адже навчання проводиться онлайн. І тут мова йде про активізацію хакерських атак на сайт університету і на безпосередньо цю освітню платформу. І ця проблема зумовила потребу в тому, щоб використовувати альтернативні платформи для навчання здобувачів освіти. Звідси логічно випливає наступна проблема – це не до кінця сформована цифрова компетентність, яка необхідна для роботи на цих освітніх платформах та при використанні нових цифрових інструментів, які вводяться в освітній процес. І тут зауважу, що наш центр дистанційного навчання, який є структурним підрозділом університету, завжди намагається відслідковувати такі моменти і реагувати, проводячи тренінги для науково-педагогічних працівників. Здобувачі освіти мають також відповідні навчальні курси. Також, звичайно, як і всі, ми стикнулися восени найбільше взимку з проблемою вимкнення електроенергії через обстріли росіянами критичної інфраструктури України. І це унеможливлювало використання взагалі цифрових технологій та інтернет-мережі без залучення додаткових засобів.
На жаль, актуальною залишається проблема, яка полягала в тому, що частина здобувачів освіти не завжди можуть собі дозволити оновити технічні засоби, які вони використовують при онлайн-навчанні, зокрема, мова йде про комп'ютерні технології. І інколи замість того, щоб використовувати ноутбук, комп'ютер, який має більші можливості, використовується смартфон. І це не завжди дає змогу вчасно долучитися до заняття, виконати певні типи цих завдань, які пропонуються для здобувачів освіти. Ну і якщо так коротко ми поговорили про проблеми та потреби закладу освіти в час війни, то також варто акцентувати увагу на те, які зміни в використанні цифрових методів викладання можна спостерігати під час воєнного стану. Коли ми говоримо про сучасні реалії, пов'язані з війною, то найперше увагу варто акцентувати на тому, щоб мати в запасі декілька альтернативних платформ для здійснення онлайн-навчання, володіти різними цифровими інструментами. І, власне, це дасть змогу швидко реагувати на виклики, на ті обставини, які мають місце в певний момент, і продовжити освітній процес за будь-яких умов і попри все. Якщо казати про потреби сьогодення щодо цифровізації навчального процесу і ті виклики, які виникають в освітній діяльності вже після року повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, то від себе можу назвати декілька. По-перше, це звичайно, що викладачам навчальних закладів ще досі бракує певного досвіду щодо користування цих нових платформ онлайн-навчання, нових застосунків, які можуть використовуватися під час онлайн-навчання. Звичайно, ми маємо підписку на такі платформи, як Microsoft Teams, платформа Zoom, але ми не можемо користуватися ними в повному обсязі лише через те, що ми не знаємо всіх можливостей, які ці платформи можуть надавати. Тому, звичайно, тут потрібна або якесь навчання, або якась технічна підтримка задля того, щоб ми змогли користуватися цими ресурсами у повному обсязі. З іншого боку, що стосується студентів, наприклад, факультету філології, психології та іноземних мов нашого університету, які вивчають переклад, то є певні спеціалізовані програми, які ще досі залишаються платними для наших університетів, і ми, звичайно, не маємо змогу їх проплатити, тому потребуємо певної фінансової підтримки. Серед таких я можу зазначити, зокрема, систему автоматизованого перекладу TRADOS, на яку зараз ми не маємо підписку, не маємо ліцензію, або онлайн-перекладач, який базується на машинному перекладі DeepL, який так само дуже складно переплатити, якщо ти є громадянином України. Технічні проблеми. За час війни ми використовували дуже активно різні програми. Програми постійно оновлюються. І ці програми, звичайно, коли вони працюють в повних версіях, вони є набагато цінніші. Ми маємо спеціалізацію переклад. Нам потрібні, відповідно, перекладацькі програми в повному обсязі, на які відповідні треба також фінанси. Також, оскільки ці програми завжди нові, їх потрібно освоювати. Освоювати індивідуально це дуже складно, було б, звичайно, добре, якби запровадити курси відповідні підвищення кваліфікації для викладачів, які би робили фахівці, які б вони проводили швидко, компактно і з тим, щоб швидко освоїти і застосувати в навчальному процесі. Другий вид проблем – це фінансові проблеми. Ці всі програми, щоб закупити, звичайно, для цього потрібно кошти. Комп'ютери застарівають дуже швидко, тому комп'ютери оновлювати, принтери оновлювати. Ми потребуємо взагалі для проведення конференцій, відеоконференцій, для навчання різним видам конференцій нам потрібні потужні технічні засоби. І це все фінанси, тому фінанси дуже важливо.
І третє, це основне, напевно, попри все техніку, попри все людський ресурс, це основне. Зараз з людським ресурсом, з трудовими, з кадрами ми маємо, очевидно, проблеми, тому що під час війни, на початку війни, частина працівників виїхала за кордон. З певних причин, особливо ті, хто з маленькими дітьми, залишилися за кордоном. І, відповідно, оскільки ми зараз перейшли з онлайну на офлайн формат, вони вже не можуть забезпечувати навчальний процес. Тому їх потрібно замінити іншими. Інших знайти на сьогодні нелегко. І це проблема кожного на сьогоднішній день університету. Але ми сподіваємося, що ті студенти, які зараз у нас навчаються, що вони будуть далі, надалі нашими кадрами, нашими працівниками. Потрібно пережити просто цей перехідний період. Під час повномасштабної війни стало досить проблематично здійснювати оновлення матеріально-технічної бази закладів вищої освіти і в нашому університеті, зокрема. Необхідно згадати і про те, що нам усім суб'єктам освітнього процесу в закладах вищої освіти вкрай бракує забезпечення студентів, викладачів, персоналу так званими мобільними інформаційно-технічними засобами, тобто ті, які можна взяти додому і з дому продовжити роботу. Через війну в Україні у нас також змінився механізм фінансування закладів вищої освіти. Так, в пріоритеті залишилися лише захищені статті стосовно фінансування, і ми розуміємо, що фінанси на оновлені тієї самої цифрового середовища вже, на жаль, не надходить. І оскільки ми вже згадувала моя колега попередня, існує, на жаль, проблема із електропостачанням, то постає питання про забезпечення закладу вищої освіти засобами накопичення і стабілізації електроенергії. Також існує проблема з академічною мобільністю науково-педагогічного персоналу, зокрема чоловіків. Саме для того, щоб ми, викладачі, могли вивчати європейський досвід залучення і вдосконалення цифрового освітнього середовища і могли на основі цього досвіду власне середовище максимально коригувати стосовно якості. Таким чином, вирішення усіх проблем ми бачимо саме в основному ресурсі – це фінансовому забезпеченню для того, щоб могти оновити матеріально-технічну базу і формувати цифрові компетентності усіх здобувачів освіти. Але, на жаль, навіть забезпечення фінансами не спроможне буде вирішити основне питання якості освіти, якщо в Україні і надалі триватиме війна. Тому ми за перемогу і за те, щоб освіта була якісною і доступною.